Подзвонили, сказали, що везуть сюрприз. Я кажу, я щось так в душі відчував, що цей. І вже коли під'їхав в автобус, мікроавтобус, ну, почали виносити речі хлопці, все, і він виходить якби останній. Ну, чесно кажучи, я очікував від нього це. Так про зустріч із сином у 2014 році, тоді під час антитерористичної операції на сході України, розповідає доброволець Олесь Королівський. Із сином має різні прізвища, бо замолоду їздив на заробітки і був змушений змінювати документи. Назарій – його перша дитина. Він не випадково навіть народився на День української армії. Переживати за нього, бо за нього більше, як за себе, це 100%. Я би не знав, що сказати вдома дружині, якби щось сталося. Що з сином сталося, вона б сказала, а ти де був? Назарій згадує, для нього на війні найважчою була присутність батька на позиції в Донецькому аеропорті. Коли ти з батьком сидиш в одному окопі, по вас стріляють танки і міни, це зовсім по-іншому. Я пам'ятаю, метеостанція Донецького аеропорту, там у мене фактично було бойове хрещення. От, і коли перша стрілянина, яка почалася, то я почав шукати просто батька, бо я за нього хвилювався. Далі шляхи батька і сина розійшлися. Назарій воював в добровольчому батальйоні «Айдар», вступив в Збройні сили України, востаннє був на сході в складі 93-ї бригади. Його батько також на той час увійшов в склад Збройних сил. Востаннє служив у 20-му мотопіхотному батальйоні, згадує слова командира. Твоя мотивація, що ти без грошей, без нічого, ти мотивував наших хлопців, які тоді вже отримали заробітну плату, ти мотивував їх до певних дій, що треба захищати Україну. Зараз чоловіки займаються громадською діяльністю. Олесь час від часу їздить на схід як волонтер. Назарій – депутат Городоцької міської ради. Я рахую, що українці, ті, які довели свою любов до своєї держави, і своїми вчинками. От саме вони повинні і займатися державою. Завжди в українця в генах, насправді, в генах закладено свобода, воля і незалежність. Чоловіки показують меморіал в центрі городка, в композицію якого закладені привезені з обстрілів уламки від снарядів та мін. Назарій каже, для мирного міста це символ того, що війна досі триває. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельниччина.